Можемо пройти, але вокзал ми теж доберемо жив. Так, зони. Є робоча. Ось така площа була. Серпотка ідеальна, просто танки стояли там. Сашку стояли розбиті. Просто, ну, правильно, правильно. Більше, що на цьому місці всі бої. Залі катували людей, катували в цьому залі, там багато людей вбили. Двоє хлопці вижили, якраз коли взяли вже їх 24 числа туди розбили, 25 вони.